Працівники управління протидії наркозлочинності викрили раніше несудиму мешканку Запоріжжя 84-го року народження. Одразу після збуту неї метадону зловмисницю затримали. Гроші та мобільний телефон вилучено. Встановлено, що жінка розповсюджувала наркотик лише довіреним особам з числа наркозалежних. Оплата здійснювалася особисто. Відкрито кримінальне провадження. Жінці загрожує від 6 до 10 років з конфіскацією майна.